Ще рік тому тут була застаріла ферма. Зараз на її місці модернізований корівник на 200 голів, а поруч – новозбудований доїльний зал. Сьогодні ми побудували таку, ну, першу чергу, таку красиву ферму. Знаєте, кажеться, що це красиво для наших очей. Ні, це повага до коровки, до тієї живої істоти, яка дає нам молочко. А молочко – це життя. На довгоочікуване відкриття до Тернівки завітали і обласні посадовці. До новенької ферми заходять першими. Ми вітаємо нас всіх з цим святковим днем. Напередодні нового, наступаючого 2015 року. Господарі цих угідь – підприємство «Вітчизна». 9 місяців роботи, майже 20 мільйонів власних та інвесторських коштів і ферма європейського зразка готова до роботи. Маленька Європа тут – це дійсно. Тобто конкурувати на рівних можна і навіть у державі, яка зараз, на жаль, перебуває в стані війни. В час, коли йде військова агресія на сході України, наші підприємці знаходять можливість розвивати виробництво, особливо це важливо дуже для села. Оскільки, ви знаєте, в селі буде робота, тоді в селі буде люди, будуть школи, в селі буде тоді життя. Саме заради цього в такий нелегкий час у Вітчизні наважилися на відродження. Зробити так, щоб комфортно було робити і дояркам тут, і комфортно було тут коровам. Тому бачите, що там тут свіже повітря, тут багато світла, тут тепло. У доярок у полу там отоплення, вони ходять, їм взагалі не холодно, тому тут робити комфортно. Перший день роботи тернівських доярок за новеньким обладнанням починається з приємного. Це вам за ваш труд. Нравиться вам тут? Так. Друге діло? Так. А от для корів тут підготували справжній курорт. Їх не тримають на прив'язі, у них тут спільний кормовий стіл за сучасними раціонами та навіть масажер, яким користуються за власним бажанням. А головне – доять їх під музичний супровід. Коровка краще дає молоко, якщо сказати просто. У нас дуже системний підхід. Корівки заходять в один і той же час в зал, чують одні ж ті самі звуки. І в їх, знаєте, на рівні підсвідомості хочеться нам дати молоко. Не почули музику, обіжаються і не дають. У володіннях Вітчизни – два молочнотоварних господарства, ще одна ферма у Шпотівці. Там за таким же принципом утримують більше тисячі корів. Господарство Вітчизна сьогодні за рік очікує близько 7 тисяч літрів молока на корову. Так, це одне питання. І те, що на перспективу десь до 2 тисяч корів – це, мабуть, результат тієї роботи. Інвестори, які вірять в Україну, вірять в сільське господарство, вірять в те, що Україна – це та країна, яка в галузі тваринництва має саме кращу перспективу. У Вітчизні сподіваються, що впроваджені інновації дозволять не лише збільшити поголів'я худоби, а й мати куди більші надої екстра-класу. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ.